Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. Взимку, як ніколи, треба ретельно піклуватися про стан свого здоров'я, зокрема, вживати у достатній кількості такі необхідні для нашого організму вітаміни. Сьогодні про це говоримо з нашою гостею, лікарем-педіатром Іваною Кедровською. Вітаю. Вітаю. Нерідко ми чуємо, що у зимовий період людина повинна вживати побільше вітамінів, усе, аби підтримати власний імунітет та уникнути проблем зі здоров'ям. Розкажіть, наскільки важливі вітаміни для людського організму з медичної точки зору? Взагалі, вітаміни – це такі органічні сполуки, які фактично забезпечують всі біохімічні процеси в нашому організмі. Вони нам надзвичайно необхідні, можна сказати, що така певна цілинка в нашому великому будинку, і вони фактично повністю підтримують, зміцнюють нашу імунну систему, вони перетворюють поживні речовини в нашу енергію, вони підвищують циркуляцію крові, вони зміцнюють кісткову, м'язеву тканину, підтримують серцеву судину, вони відновлюють наші клітинки, допомагають звільненню вільних радикалів, регулюють вироблення гормонів. Тому це така дуже велика необхідність мати певну кількість вітамінів в нашому організмі. Чи є певний взаємозв'язок між зимовим періодом та дефіцитом вітамінів в організмі? Ну, насправді такого немає, тому що ми звикли до того, що в нас взимку ми хворіємо чаще, ми звертаємось до лікарів чаще, і всі вважають, що це дійсно пов'язано із вітамінами. Але тут мається на увазі, що якщо ми з вами харчуємось повноцінно, збалансовано, так, у нас в тарілці є овочі, так, фрукти, все, що ми маємо вживати, то у нас завжди не буде дефіциту. Ми просто пов'язуємо, що взимку все ж таки кількість свіжих продуктів, овочів і фруктів набагато менше, і це в результаті створює таку невидиму картинку, що ми якби їх не вживаємо зараз взимку. Але наші люди, батьки, діти, вони вже такі сучасні, і якщо у нас зараз немає домашнього огірка, там, помідорчика, вони можуть це забинити чимось іншим, да, овочами, фруктами. Тому фактично так не можна сказати, що якщо це зима, то це обов'язково має бути якийсь дефіцит вітаміну. Як зрозуміти, що організму не вистачає певних вітамінів і як визначити, яких саме? Насправді, ми завжди кількість вітамінів будемо визначати в тому випадку, якщо у пацієнта є певні симптоми. Тому що фактично симптоми говорять про те, що у нас є щось не так. Якщо, наприклад, є порушення там зору, якщо є порушення сну, дратівливість, якщо є зміни на шкірі, якщо там стан дитини або людини погіршується, порушення пам'яті, то в таких випадках ми обов'язково звертаємось до лікаря, тому що це як є і симптоми недостатності вітамінів, але це не означає, що вони не можуть говорити про якісь інші захворювання. Тому визначати якісь додаткові самостійно ми не рекомендуємо, тому що це аналізи беруться, так, СВЕНи, це дороговартісні аналізи, і фактично лише по показам лікарям, да, ви маєте визначати, тому що ви можете визначити не ту групу вітамінів, фактично, які нам насправді будуть потрібні. Якими можуть бути наслідки нестачі вітамінів? Дуже багато захворювань, да, які є, може. Це може хвороба Беребери, це може бути рахіт, остеопороз, цинга, пелагра, це може бути переломи, да, кісток, це також може бути. Це може бути анемія, В12 фолієва анемія. Тобто дуже багато захворювань може дійсно викликати на фоні недостатності вітамінів. Що може викликати у людини такі стани, як авітаміноз та анемія? Ну, насправді, це неправильне харчування. Ми починаємо з цього. Тому що якщо є люди, які вживають там 5 продуктів і все, більше не вживають взагалі нічого, то є вірогідність велика, що там є недостатність вітамінів. Тому ми починаємо з анамнезу. Якщо є порушення харчування, то ми коригуємо харчування. Якщо немає, тарілка здорова, збалансована, ми йдемо від захворювань. Тобто є захворювання, як особливо шлунково кишкового тракту, да, які не дають можливість смоктатися цим вітамінам в організм. І фактично це вроджені аномалії розвитку кишківника. Це якщо є певні захворювання, особливо запальні, це хвороба Крона, неспецифічний коліт, це якщо є вживання довготривалих медикаментів, а саме антидіуретиків, також можуть бути
антибактеріальної терапії. Якщо дуже часто людина споживає ці препарати, це погіршує всмоктуваність цих вітамінів. Тому певні стани теж. Доказали, що 100% пацієнтів мають недостатньо вітаміну Д у онкохворих людей. Тому тут треба звертати увагу на ті стани, які є. Ну, ми знаємо, що чим старша людина, тим вірогідність якогось хронічного захворювання все ж таки є, тому на це теж треба звертати. Тому що певні стани, певні лікарські препарати теж можуть порушити всмоктування вітамінів. Хто знаходиться у групі ризику, зокрема серед дітей? Дітки – це ті, які мають порушення харчування. Ну, з самого початку ми говоримо про дітей новонароджених, тому що вони повноцінно будуть від мами залежати, тому це лактуюча мама, та ми маємо коригувати харчування мами. Потім дивитися, як правильно дитині вводиться прикорм, тому що від прикорму буде залежна потреба всіх мікро-макронутрієнтів. І постійно привчати дитинку до здорового харчування. Надалі це будуть люди більш похилого віку, тому що в них вже є вікові зміни в шлунково-кишковому тракті, які фактично не дають смоктуність тої адекватної кількості вітамінів, які вони споживають з їжею. Обов'язково це мають бути в залежності від місця роботи свої, теж не треба звертати на це уваги. І стани, власне, захворювання, які є у людей, у дітей також. Що треба зробити, куди звертатись, які аналізи здати, аби дізнатися, чи достатньо вітамінів в організмі? Для того, щоб здати аналіз, так, вам треба звертатися в приватні лабораторії. Лише там ми можемо визначити цю недостатню кількість вітамінів і лише по показам від лікаря. Тому що ви спочатку звертаєтесь до свого сімейного лікаря або до педіатра і, враховуючи ваш анамнез, як ви харчуєтесь, всі ваші стани, ну, хронічні або захворювання, які є супутні. І враховуючи всю інформацію, так лікар вирішує, який конкретно вам потрібно визначити вітамін. Чи може раціон збалансувати рівень деяких вітамінів? Якщо так, то що порадити вживати, зокрема, взимку? Насправді, якщо є недостатність вітаміну Д, то це вже буде лікувальні дози вітамінів, тому тут скоригувати насправді неможливо, тому що ми завдяки харчуванню покриваємо лише добову потребу. А ту недостатність, яка вже сформувалася, нам насправді не допоможе. У нас вітаміни є профілактичні, вони є лікувальні і спеціалізовані. Профілактичні вітаміни для дітей, які, наприклад, не харчуються так, як ми хочемо. Тобто ми завжди стараємось дітям допомогти збільшувати кількість продуктів в життєдіяльності при вживанні, але є дуже категоричні. І таким чином ми будемо певним чином профілактувати дитинку, призначати профілактичні дози курсами цих вітамінів. Є лікувальні вітаміни, які дають при тому, що якщо вже є визначення лабораторне, недостатність вітаміну, таким чином будуть лікувальні. І спеціалізована група препаратів – це якщо є вагітні, годуючі, це якщо є спортсмени, якщо є також вітаміни для похилого віку, для людей похилого віку. Це дуже важко зрозуміти, що не можна повністю забезпечувати вітаміни в пігулках. Ми краще будемо звертати увагу на харчування, навіть якщо є якісь певні захворювання шлунково-кишкового тракту, ми будемо створювати індивідуальне меню для людини, дитини, для того, щоб правильно поєднувались продукти, для того, щоб вони друг другу підсилювали для кращого смоктування. Тому що харчування – це є така ніша здоров'я, і починати завжди треба з харчування. Тому що більшість людей вважають, що краще я дам вітаміни, це набагато краще, ніж я буду це постійно правильно готувати ці продукти. Тому це неправильно, не можна повністю так. Вітаміни потрібні лише за показами лікаря. І наостанок, що порадити нашим глядачам, аби вони з користю для власного здоров'я провели зимовий період? Обов'язково це прогулянки на свіжому повітрі. Хоча трішечки сонця стало менше, ми все одно будемо рекомендувати профілактичний вітамін Д. Ви маєте знати, що вітамін Д не є лише в сонці, на повітрі, від сонця, а і в продуктах. Тому не переживайте, якщо ви там не так часто ходите на вулиці, ви все одно трошки споживаєте. Прогулянки, фізична активність має бути обов'язково, займатися, і займатися можна на подвір'ї, гратися, обов'язково маєте споживати
вживати адекватну кількість рідини, гарний сон, відпочинок. І саме головне – це харчування, збалансоване раціональне харчування. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». Побачимось.